питання особливого статусу окремих районів Донецької і Луганської областей, які де-факто є елементами децентралізації з повним і безумовним дотримуванням питань суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Що залишається твердою і недоторканою. Звертаю вашу увагу, що особливий статус має чіткий відрізок часу, коли він діє. 3 роки. Цей час у нас буде можливість забезпечити. Наголошую на тому, що угода по асоціації ратифікується в повному обсязі. Елементами децентралізації з повним. Жодна крапка, жодна кома, жодне слово від погодженої, парафованої і підписаної мною 27 червня угоди не змінюється. І імплементація угоди починається з першої ж хвилини. Імплементовані в мирний план, який був. Що під амністію не підпадають статті Кримінального кодексу. І злочинці, які скоїли злочини, які регулюються відповідними статтями, щодо навмисного вбивства, щодо тероризму, щодо замаха на життя державного діяча, замаха на життя представника правоохоронних органів.